Безліч карт подається, дуже цікавих. І от уже на карті Радзивіла. Ось вона ця карта. Ось вона така карта. Уже на цій карті ми бачимо назву Україну. Це карта 1613 року. Що у нас тут далі? Далі, серед цієї великої кількості карт, ми бачимо декілька карт Гійома де Боплана. Одна з яких, датована 1651 роком, буде надзвичайно цікава для наших жителів Сумської області, тому що тут можна знайти деякі населені пункти нашої Сумщини. Карта 1651 року. Наступне. Окрім карт, у цьому розділі можна знайти дуже цікаві документи, не картографічні. Наприклад, такі як докторська дисертація Еріка Тенгбері. В ній йдеться про капітуляцію Петра І, це по-перше, а по-друге, про те, що вже на ті часи існувала російська пропаганда і як з нею боролися. Ще одна карта, датована 1918 роком, теж вона нас дуже здивувала. Ось вона у повному розмірі, ось територія України. Це карта, автор якої литовський дипломат Йозеф Габрес. І от він про Російську імперію пише таке. Деякі в Європі вважають, що маючи таку назву, Російська імперія увібрала в себе ледь не 180 мільйонів великоросів. Але насправді тих, кого раніше називали московіти, нараховується не більше 40 мільйонів. Тоді як решта – це кілька народів, якими московіти хотіли керувати, але виявили цілковиту власну недолугість розпоряджатись долями інших. Ну і ще один розділ, останній розділ цієї книги. Автор цього розділу – Олександр Азуров, відомий історик. Розділ називається «Відтиск і початок Юрія Немирича, Івана Ковалевського та Івана Федоровича». Тут, детально аналізуючи печатки під українсько-шведським договором 1657 року, Олександр Алфьоров ставить остаточну крапку у дискусії наших українських істориків щодо того, чи не одна й та сама особа – полковник Іван Федорович та Іван Богун. Цей розділ взагалі читається як детектив, ну і не будемо спойлерити, чим все закінчилося. Самі побачите або прочитаєте. Книжка читається на одному диханні, ми її рекомендуємо. Окрім того, що вона дуже цікава, дуже патріотична, захоплююча, вона ще й дуже красива. Це завдяки, в тому числі, і художньому оформленню від пані Наталії Павлусенко, її портретам наших військових ватажків. От ви бачите Сагайдачного портрет, Сірка, Івана Підкови. Ну і також, чому ця книга така красива, це завдяки каліграфії Олексія Чікаля. Отже, як досліджувати, де шукати і що шукати, пані Марина Тратнер нам розповіла. Хто зацікавився, може починати ці пошуки, і невідомо, куди вони вас заведуть. Можливо, до якоїсь історичної сенсації. Отже, насолоджуйтесь читанням, шукайте, знаходьте.